Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 21 січня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги підготували для вас таку інформацію. Підрахували збитки, газові угоди, колеремонт, жахливі дороги. Не вивозять сміття, люди обурені. Форелеве господарство, родзинки Закарпаття. Доба ВООЗ. Російські окупаційні війська 16 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Унаслідок чого один боєць Збройних сил України отримав поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру операції об'єднаних сил. Проросійські бойовики обстрілювали захисників України з протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, мінометів та стрілецької зброї. Загалом окупанти здійснили ворожі обстріли ЗСУ в районі населених пунктів Кримське, Вільний, Павлопіль, Піски, Гнутове, Водяне, Кам'янка, Широкине, Красногорівка та Новомихайлівка. У «Нафтогазі» підрахували збитки України від контрактів Путіна-Тимошенко. За даними компанії, через такі умови економіка втратила щонайменше 32 мільярди доларів. Натомість Росія отримала можливість шантажувати Україну та обмежувати її розвиток. Як наслідок, окупація Криму та війна на Сході. Ці кадри 2009 року бачив весь світ. Від них здригнулася не лише Україна, а й вся Європа. Росія перекрила газовий вентиль просто посеред зими. На особисте рандеву з Путіним поїхала тодішня прем'єрка Юлія Тимошенко. З Москви поверталася з газом і з новими контрактами. Щоправда, що довелося віддати за них, країна дізналася тільки згодом. Подробиці контракту приховували навіть від тодішнього президента. Ця сторінка ганебна в нашій історії. Звісно, через тижнів 3-4 через роботу Служби безпеки на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були наскільки жахливі. Контракт Путіна-Тимошенко зобов'язав «Нафтогаз» купувати 52 мільярди кубів газу на рік за ціною 450 доларів за тисячу кубометрів. Попри те, що такі умови лягали непідйомним тягарем на економіку і змушували влізати в усе більші борги, Тимошенко продовжувала наголошувати, що врятувала країну. Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України. Лише після Революції Гідності стало зрозуміло, гарантований обсяг був завищений щонайменше вдвічі, як і ціна на блакитне паливо. Для порівняння, нині Україна закуповує лише 10 мільярдів кубометрів іноземного газу на рік. 50 в контракті і 10 зараз. Куди йшли ці 40 мільярдів різниці? Наживлення корупції, які нашими зусиллями ми зупинили в енергетичному секторі. Проте наслідки цієї оборудки найвищого масштабу країна відчуває і зараз. У «Нафтогазі» збитки від цих контрактів оцінили у 32 мільярди доларів. Це понад третина від усього бюджетного дефіциту у 2019-му. Десь років тому назад фактично російська сторона в особі «Газпрома» отримала одностороннє право дискримінувати Україну в питаннях транспортування та в питаннях продажу газу. На момент підписання контракту ринкова ціна в Німеччині становила приблизно 360 доларів за кубічний метр. Базова ціна контракту, яка не вступила в дію моментально, тому що на перший рік діяла знижка, а вступила в дію через рік після підписання, тобто з 10-го року, становили 450 доларів. Що це означає в цифрах для всієї країни? Україна стала залежною фактично від політичних знижок. Ми всі добре пам'ятаємо в період з 10 по 14 рік, коли відбувались постійні політичні перемовини, і контракт на придбання газу був одним з центральних елементів або головних інструментів, яким Російська Федерація активно і, я б сказав, відносно успішно тиснула на Україну. Про які політичні знижки ми говоримо? Це Харківські угоди 10-го року, які коштували нам окупаційних баз на Криму. Це знижка грудня 13-го року, яка була надана в обмін на відміну від цесації. І я думаю, що багато людей погодиться, що саме ці знижки стали однією з передумов того, що відбулося пізніше, тобто окупації.
На тижні у Верховній Раді зареєстрували постанову. Вимагають ініціювати перевірку і національний аудит наслідків газових контрактів, а саму їхню авторку притягнути до відповідальності. Однією з найбільш проблемних доріг – об'їзні Пряшівська та Берегівська у Мукачеві. Щойно дозволять погодні умови, ремонт доріг в області планують відновити. Детальніше у сюжеті моїх колег. Проїхали не одну сотню кілометрів, а застрягли в Мукачеві на об'їзній. Ці водії в біді один одного не залишили. Авто забуксувало прямо на центральній дорозі. Водій каже, виїхати з дорожньої паски без сторонньої допомоги не зміг би. Найгірша дорога об'їзна Мукачева. Тут все ламається, дивіться, вони низькі, а яма до колін. Ями на Прящівській об'їзній зараз схожі на справжні котловани. Там, де сніг розтанув, утворились величезні озера, глибину яких водії перевіряють колесами своїх авто. На цій дорозі буксуються вантажівки і легковики. Водії не просто обурені, вони розлючені. Тут їздити невозможно. Понимаете? Невозможно проїхати тут. І це одна мука проїхати цей участок дороги. Я зараз боюся подривати ушитку. У мене машина мега низенька, через город не пускають, вернули мене поліція. Ну як? Кажу йому, ходи, покажи мені, як поїхати. Вони уїхали гет. Схожа ситуація на Бергівській об'їзній. Тут ями трохи менші, однак так само автівки змушені виїжджати на зустрічну, щоб об'їхати вибоїну. Трубувало трубу. Не спішує. Ще одна проблема – ділянка на перехресті з вулицею Івони Зріній. Шлях до мосту вкритий ямами. Через це тут утворюються постійні затори. Та там навіть орки американські віддихають по порівнянню з цим. Туристи приходять просто дуже погана репутація у міста із-за таких ям. Як взагалі закрити дорогу взагалі треба, щоб не їздили туди? То не можна проїхати. Тим часом в області кажуть, Берегівська об'їзда – дорога державного значення. Кошти на її ремонт повинна виділяти держава. Тим часом на деякі ділянки вже виготовлені проектно-кошторисні документації, що й не дозволять погодні умови, ремонт відновлять. Чітко визначена постановою Кабінету міністрів, що ця дорога є державного значення. Ну, державного в плані тому, що вона є міжнародна. Вона яка з'єднує пункти перетину зі сторони Угорщини. Дійсно, треба звернути увагу керівництву «Укравтодору», що в такому стані дороги не можуть бути. І хоча б якісь фінансування передбачити. Можу відмітити, що в нас є також частина дороги об'їзної міста Мукачева, де 9 січня опублікований тендер, і ми надіємося, що свою частину, там 3 кілометри участку дороги, які колись робили, служба доріг і передала нам, то ми частину цю вже доробимо, то у нас частина закінчиться. Тобто зі сторони Пряшівської от ця частина буде виконана. За словами голови ОДА, цей рік був дуже продуктивний в плані вирішення дорожних ремонтів. І щойно дозволить погода, дорожники приступлять до робіт з ремонту та відновлення автошляхів області. Той рік був дуже тяжкий, бо треба було виготовляти паспорт дороги. Ніде не могли знайти, звідки, коли та дорога побудована. Більшість будували колгоспи, які розпалися, архівів нема і так далі. Виготовити проектно-кошторисну документацію, провести експертизу, провести тендер. Той рік у нас працювало 20 дорожніх компаній. Тому що за рік скільки ми зробити би не могли одною дорожною. Ну я прийшов, тут був автодор, мав три таких сільських хати, значить, і варив там трошки асфальту, щоб хватало робити ямковий ремонт. Питання Прящівської об'їзної обіцяють теж вирішувати, що не дозволить погода, адже її стан насправді критичний. Ситуація по Пряшівській об'їзній. Чому я про неї згадала? Якраз готуючись до ефіру, прочитала, що міський голова Мукачева, не знаю, сьогодні, вчора звернувся я до Кабміну, читав, до всіх. Кругом так, до всіх що і до мене. Що ви про це скажете? Так. Єдине, хай він мені скаже технологію ремонту дороги зимою. Ну, звернутися, це багато розуму, не треба щось написати.
покажи технологію, як я сам от зараз по цій Пряшівській їхав. Там частина дороги державної, частина в обласній власності, частина власності Мукачівського району. Ніхто не каже, але ж треба ж трошки, як кажуть, бути реалістом. Як посеред зими негайно почати ремонт, він вимагає від Кабміну, і від президента, і я не знаю тільки від кого, він і від обласної ради, і обласної адміністрації, і служби автомобільних доріг, і Укравтодору, і тому подібне. Хай покаже методику, як це зробити, і ми завтра зробимо. Ну, але я сподіваюся, що в цьому році роботи розпочнуться. Та явно розпочнуться, але треба. Як зазначили у департаменті утримання мережі автодоріг, ще у липні 2018-го рішенням сесії було підтверджено звернення області до Укравтодору, аби Пряшівську об'їзну забрали на баланс держави. Адже важковагові машини постійно її розбивають, і державне фінансування могло б врятувати ситуацію. Відповіді від Міністерства інфраструктури досі немає. Смертельна ДТП. У Чехії загинув закарпатець. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив дільничний поліцейський Ужгородського відділу поліції Іван Білецький. Василь Пукман був родом із села Верхній Водяне, що на Рахівщині. Як з'ясувалося, трагедія сталася під час обкатування нової автівки, яку купив жінці чоловік місяць тому. Минулої доби на Закарпатті сталося 11 ДТП та зловили 6 п'яних водіїв. Упродовж доби екіпажі патрульних 123 рази виїжджали на виклики та розкрили 5 кримінальних правопорушень. Як йдеться в добовому звіті патрульної поліції Закарпаття, найбільше викликів традиційно було в Ужгороді – 81, в Мукачеві – 37, в Чопі довелося патрульним виїжджати 5 разів. Правоохоронці закликають водіїв не сідати за кермо у нетверезому стані, бути обачними на дорогах та дотримуватися усіх правил. Між Мукачевом та Ужгородом Volkswagen врізався у придорожнє кафе. На щастя, обійшлося без жертв. За словами поліцейських, винуватцем ДТП був водій Toyota. Він не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення із Volkswagen. У водія Toyota виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Він відмовився від проходження тесту у присутності 2 свідків. Патрульні склали на нього протокол за керування у нетверезому стані. Газопостачання 15 селам на Ужгородщині та Берегівщині, що залишилися без газу, в результаті аварії на газопроводі повністю відновили. Причиною аварії тоді стала розгерметизація зварювального шва через сув ґрунту. На її ліквідацію залучили 11 одиниць спецтехніки та 58 слюсарів підприємства. Нагадаємо, всього 19 січня без газу в домівках залишилося 4298 абонентів. Виноградівщина на порозі екологічної катастрофи. Вже майже місяць товариство «Аве», що вивозило побутові відходи з населених пунктів району та міста, зокрема, припинило свою роботу. Машини не їздять і не забирають сміття із приватних дворогосподарств. Детальніше у сюжеті. Протягом місяця виноградівці нарікають на роботу ТОВ «Аве Виноградів». З початком новорічно-різдвяних свят обурюються виноградівці, переповнені контейнери із сміттям залишаються біля їхніх подвір'їв. В соціальних мережах, зокрема на інтернет-сторінці компанії «Аве», спочатку попередили клієнтів, що у графіку по вивозу сміття відбулися зміни, але це тимчасово. І ніби після свят товариство відновить роботу, а побутові відходи будуть забирати у подвійному обсязі. Свята минули, а сміттєвози «Аве Виноградів» так і не доїхали у села до своїх клієнтів. Нібито на заваді нормальної роботи підприємства стали потужні снігопади. І сміттєвози не могли заїхати до населених пунктів. Наша спецтехніка, автотранспорт, вона великогабаритна і дуже важко з нею заїжджати в різні другорядні вулиці або менші і вулички, де фактично не було своєчасно, так теж прибрано снігу. Машини за той час мали часті поломки, і ми фактично не вкладалися в часовому діапазоні ті графіки, які перед нами стояли і є. Навіть після того, як дороги частково розчистили, переповнені контейнери із сміттям так і залишалися на узбіччях. Тепер директор приватного підприємства «Аве Виноградів» каже, що угода між товариством «Аве» та Мукачівським полігоном, куди вивозилося сміття із Виноградівського району, закінчилася. Її не продовжили і навряд чи продовжуватимуть. Тож сміття з населених пунктів Виноградівського району «Аве» вивозити не буде.
Нами було укладені угоди у 2017 році із лютого місяця щодо розміщення відходів на Мукачівському полігоні і у 2018 році теж. Але термін дії угоди сплив 31 грудня 2018 року і по сьогоднішній день вона не відновлена. Практично із-за цієї ситуації ми теж, як і населення, є в деякій мірі заручниками ситуації, нікуди звозити побутові відходи, зібрані від мешканців сіл району. Голови сіл кажуть, якщо в найближчі дні, тижні не вирішиться питання із вивезенням сміття із сіл району, то Виноградівщині загрожує екологічна катастрофа. Ситуація дуже критична. В населених пунктах назбиралося дуже багато сміття. Що з ним робити? Люди ще в очікуванні, що запрацює АВЕ, але я не можу відповісти, що буде далі. Знайти шляхи вирішення питання щодо вивозу сміття, каже Адальберт Жидик, вдалося лише із міською владою Виноградова. І сподівається, жителі міста не матимуть проблем із вивезенням сміття. Бо за цю послугу, а саме вивіз та утилізацію на міський сміттєвий полігон, платитимуть 160 тисяч гривень щомісячно. А найбільше за вивіз сміття боргує населення району. Я хотів би наголосити, що значна частина населення нам боргує за достатньо великі попередні періоди, тобто велика заборгованість від населення. Я зараз не хочу акцентувати уваги дуже на ньому, але мешканці Виноградівського району боргують близько 2,3 мільйона гривень товариства Виноградово. Це для нас непідйомна сума і плюс ще сільські ради за додаткові транспортні перевезення порядка 512 тисяч гривень. Тут лідерами можна би назвати два населених пункти, де компактно проживають люди ромської національності, під Виноградові, де близько понад 300 тисяч гривень боргують мешканці села Підвиноградів і Королево понад 400 тисяч. Тобто з двох населених пунктів це складає понад 700 тисяч гривень. До слова, ще з 2006 року співзасновником ТОВ АВ Виноградів є Виноградівська районна рада. Сільські голови нарікають, попри критичну ситуацію, в районі поки що не відбулося жодного екстреного засідання керівників району чи комісій. Принаймні, на цьому наполягають сільські голови. Підвищувати зарплати батькам, щоб вони не відмовлялися від своїх дітей. Саме так пропонує вирішувати проблему із сирітством лідер радикальної партії Олег Ляшко. І хоч представники фракції підтримали законопроект, що передбачає надання відпустки усиновлювачам, вони пропонують свої шляхи вирішення цього питання. Більше у сюжеті. Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає надання відпустки усиновлювачам. Представники фракції Радикальної партії підтримали нововведення, як і всі попередні проголосовані у парламенті документи, що стосуються сирітства. Проте лідер фракції Олег Ляшко пропонує вирішувати проблему глобально, підвищувати зарплати батькам, щоб вони не відмовлялися від своїх дітей. Тому вирішення проблеми сирітства – це не просто внесення якихось дрібних змін до закону, хоча не менш важливе щодо відпустки, а глобальне вирішення проблеми сирітства – це подолання бідності, щоб батьки не здавали своїх дітей у дітдоми, щоб вони не платили останні гроші за комуналку і потім у них не залишається грошей на те, щоб погодувати дитину. І щоб кожна дитина в Україні, незалежно від статків її батьків, могла себе реалізувати в рідній країні. Політик нещодавно був на відкритті дитячого будинку «Добре серце» у селі Новий Милятин на Львівщині, вкотре переконався, що соціальне сирітство прогресує, цьому потрібно приділяти більше увагу. Із 37 дітей, які в дитячому будинку, 35 мають живих батьків. І при живих батьках діти в дитячому будинку. Віддали дітей, живі батьки, віддали дітей у дитячий будинок, щоб тут за державний рахунок свій діточок годували. Тому що у батьків немає роботи, немає грошей, батьки або по Польщах їздять десь, або копійчані зарплати отримують. І держава сьогодні утримує дитячі будинки, замість того, щоб перерахувати, дати людям достойні зарплати, щоб вони свої діточок годували. Держава платить на дитячі будинки, щоб діти при живих батьках були сиротами, жили в дитдомі.
От чому ключове – це збільшення зарплат. Олег Ляшко проінспектував умови проживання та харчування діток і зазначив, що так, як годують у цьому дитбудинку, мають харчуватися всі українські діти, тому вимагає від влади відновити безкоштовні гарячі обіди у школах та дитсадках. А також лідер радикальної партії підбадьорив малюків, закликавши ніколи не здаватися, адже дитячий будинок – це не вирок, це шанс. Він це знає, як ніхто. В Ужгороді з пожежі врятували жінку. Горіла квартира на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. В одній із кімнат рятувальники виявили налякану 34-річну квартирантку. Її одразу ж оглянули працівники швидкої допомоги. Згодом вогонь вдалося локалізувати, а відтак і повністю ліквідувати. Причину займання та матеріальну шкоду наразі встановлюють. Вогонь знищив частину домашнього майна, повідомляють в УДСНС України у Закарпатській області. Словацькі митники конфіскували у водія-українця 1500 кілограмів контрабандного сиру на 60 тисяч євро. Затримали правопорушника неподалік від кордону з Угорщиною. Про це повідомляють у регіональній митниці в Михайловці. Чоловік не зміг надати жодних документів щодо зазначених товарів, а після перевірки виявили загалом 37 штук кругів твердого сиру, позначених як пармезан. Ринкова вартість його коливається від 32 до 40 євро за кілограм. Продовжимо новинами із кордону. Військовослужбовці виявили контрабанду на КПП «Тиса». Ретельно оглянувши автівку, прикордонний наряд спільно із митниками знайшли 817 пачок сигарет, які власник приховав у паливному баку, в колесах та в запасці автомобіля. Виїжджаючи із України, чоловік намагався приховано від прикордонного митного контролю перевезти до Угорщини контрабандні цигарки на загальну суму понад 165 тисяч гривень. За законом, контрабандні цигарки та легковик 2004 року випуску правоохоронці вилучили. Чи не в кожному гірському районі Закарпаття можна зустріти людей, що займаються розведенням форелі райдужної? Однак розводити таку рибу не кожен зможе. Форель дуже вибаглива, улітку треба стежити, аби температура води не перевищувала 16 градусів. Ну а взимку головний ворог форелі – видра. Тож, як зимує ця риба в одному з господарств Міжгірщини – дивіться в сюжеті. В кожному з цих невеличких басейнів з кришталево чистою та холодною річковою водою живе по кілька тисяч особин форелі райдужної. Вода до цих водойм тече самопливом з гір. Рибники поділені на шість секцій. В кожну секцію окремо вода заходить. Це для того, якщо форель там захворіє або ще щось, щоб інша не хворіла. Займатися розведенням форелі пан Юрій почав лише кілька місяців тому. Збудував кам'яні басейни, запустив в них мальки форелі. Та вже встиг зрозуміти, наскільки ця риба вибаглива. І температура води має бути завжди холодна, не більше, ніж 16 градусів. А тут максимум буває 15, що якраз ці умови гірські для неї ідеальні. Якщо піде більше 17 градусів, то риба може загинути. Вона вже, якщо вище 17, вона вже не їсть, якщо більше 20 температура, вже, то вона вже... Та зараз це не проблема, каже чоловік. Вода взимку крижана. У цю пору на рибу чатує інша небезпека. Головна небезпека для риби взимку – це видра. Вона може прийти і вивезти рибу. Сім'я може прийти. Але тут так зроблено, що вона сюди не зайде. Тут рівень води на 50 сантиметрів нижче землі. Просто видра, якщо залізе, то вона не вилізе обратно. Вона й не лізе, бо вона боїться заходити. Для туристів у майбутньому пан Юрій планує зробити цікаву атракцію. Кожен відвідувач зможе зловити рибу самостійно, яку прямо на місці і приготують. Зловити форель у цей період, ну так же і просто, адже взимку вона набагато менш активна, ніж влітку. Але все ж таки ми це спробуємо зробити. А от зловити форель на шмат хліба не вдасться, адже ця риба – хижак. Форель будемо ловити на м'ясо, бо вона в пішні. Поки пан Юрій форель воліє не ловити, каже, вона ще має підрости. Ну а в майбутньому чоловік планує вирощувати рибу вже від самої ікринки до дорослої особини. Християни відзначили хрещення Господнє. На водохрещі, попри люті морози, вірники занурювалися в крижану воду, аби очистити і душу, і тіло. Більше Вікторія Василинець далі. Водохресне купання на Хущині цього року стало особливим. Поблизу транспортного мосту ще з 9-ї ранку традиційно до річки Ріка сходяться ті, хто бажає скупатися в цілющій йорданській воді, відтак очиститися і вилікуватися від усіх недуг. Чимало людей зібралося на березі Тиса під Велятинським мостом.
Передувало цьому також освячення води та відвідини святкової літургії. Це символізує хрещення Христове. Коли Христос прийшов на річку Йордан до Йоанна Хрестителя, то він мав хреститися, щоб показати, щоб люди всі омилися, очистилися від гріха. Священники традиційно цього дня освячують воду в річках, ставках та озерах. Цей період, доки водохресні свята, уся вода всюди, буквально в всіх криницях, у річках, у зворах, всюди є осяченою. І людина, якщо з вірою кунеться, то вона причащається, вона ісцеляється від своїх усіх болезней, а також утверджається у вірі. Хрещення водою також об'єднує людей. Для того, щоб цілий рік не хворіти. Другий рік тепер як роблю, ще до цього не робила, другий рік сьогодні, як купалася. Гріхи одмолюється. Ну, типа, для себе, для здоров'я. Хтось руками очищається водойм, і в такий спосіб, а дехто прийшов сюди вперше. Люди зізнаються, що щоразу це як перший раз нові відчуття, нові емоції і нова сила віри у зцілення. Всі бажаючі, в тому числі і діти, відтак цілі родини щороку беруть участь у водохресному купанні, аби бути здоровими на цілий рік. Зазвичай занурюються вони в крижану воду, з головою три рази хрестяться і промовляють молитву. Да. І взагалі не холодно. Прекрасні відчуття. У мене відчуття супер. Не буде. Мама, які ваші відчуття? Традицію завели. Власне, сенс обряду в тому, щоб віряни готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. А хто не може зважитись на купання у освяченій воді під час зимової холоднечі, той просто вмивається нею або п'є її. До слова, зігрівались купальщики ще й гарячими напоями, якими їх частувала велятинська громада. А от на Шеянському озері ми зустріли більше туристів. Серед них і пан Юрій Зумен, який вважає, що при цьому бажанні очиститися необхідно бути й готовим до обряду фізично. Самостійно підготовлюватися до цього моменту, скажімо так. Я стараюся зранку проснувся, холодний душ, холодна вода, щоб десь знайти. От, а зараз усе, скупнувся раз, розігрівся, скупнувся другий, розігрівся. От, а потім вже так чую, тіло нагрілося, що вже можна і купатися, але треба знати міру. Обійшлося, на щастя, без ексцесів та прикрих випадків. До адміністрації президента із вертепом завітали студенти Полтавського осередку Української академії лідерств. Петро Порошенко заявив, далі цитата, особливо зворушливо, що хлопці та дівчата почали свій тур не з Києва і не з Полтави, а поїхали саме на схід. Фестиваль вертепів вони почали уздовж лінії зіткнення для того, аби тим, хто пройшов страшне горнило війни, і в першу чергу дітям, нагадати, як важливо тримати Україну разом, як важливо берегти українців. Ще мені дуже подобається девіз Академії лідерства стосовно того, що творимо себе. Творимо Україну! Це мають почути зараз всі українці. Сніг, туман та ожеледь. Погода на Закарпатті цього тижня буде зимовою з мінусом від 3 до 6 вночі та мінімальною плюсовою температурою у день. За прогнозами Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, у першу половину тижня буде хмарно з проясненнями, вночі часом невеликий сніг, а вдень без істотних опадів. У другій половині очікуються невеликі опади як вдень, так і вночі. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі вівторка? Дивіться далі. ДТП на трасі, врізався у придорожній заклад. Безпека у горах, правила поведінки. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі!